Час інформаційного випуску новин «Тема дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на 12 липня. Всі деталі – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 870-та доба широкомасштабної війни. Уночі проти 12 липня армія РФ обстріляла Україну 5 ракетами та 19 безпілотниками. Основним напрямком удару був Старокостянтинів Хмельницької області. Кілька разів там лунали потужні вибухи. Про це повідомив керівник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, місця падіння уламків встановлюються. Наразі звернень щодо травмованих або загиблих, а також щодо пошкодження майна, не надходило. Крім того, упродовж минулої доби ворог обстріляв 19 населених пунктів Херсонської області. Через російську агресію отримали поранення 7 людей. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У Вашингтоні завершився 75-й ювілейний саміт НАТО, який тривав з 9 по 11 липня. Одне з ключових питань було посилення України у контексті російсько-української війни. Саміт продемонстрував рішучість Альянсу підтримувати Україну та зміцнювати її обороноздатність. Були ухвалені важливі рішення щодо довгострокової підтримки, створення нових структур співпраці та підтверджено незворотність шляху України до членства в НАТО. Як зауважив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, війна проти України розбудила НАТО і поставила питання про спроможність Альянсу захистити державу, яка не є членом НАТО, але яку вони обіцяють прийняти. На словах, і не тільки на словах, але й на діях, ми бачимо, що світ не просто не відвертається, а світ далі продовжує підтримувати Україну, не дивлячись на дуже великі внутрішні демократичні процеси, я їх назву так коректно, в різних країнах-членах Альянсу. В моєму ідеальному світі я був би задоволений тільки тоді, якби Україна вже зараз стала членом НАТО. І це щойно, от буквально щойно зустрічі з американськими діячами і конгресменами, я сказав про те, що це найкоротший і найефективніший шлях завершення війни. Але це в ідеальному світі, в реалістичному світі все по-іншому. Тому два висновки. Перше, Україна номер один на порядку денному. Друге, НАТО навіть не сподівалося через 75 років після того, коли воно було засновано, що саме Україна буде номер один на порядку денному. Третє, тест на спроможність НАТО – це перемога України у війні проти агресивної Росії, яка підтримується Китаєм, Північною Кореєю, Іраном і не тільки ним. Наступне, є пакет допомоги, і ми про нього можемо поговорити пізніше, тому що там, знаєте, диявол завжди в деталях. І цей пакет допомоги в першу чергу залежить від всіх країн-членів Альянсу. І тому політичне рішення щодо того, що Україна колись стане членом НАТО, вкрай важливе, але було б набагато важливіше, щоб Україна вже була членом НАТО. Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка та Віталія Портникова дивіться одразу після випуску новин «Теми дня». У Чернівцях відкрили дільниці оповіщення, які мають на меті надання консультацій військовозобов'язаним громадянам. Ця ініціатива дасть можливість отримати більше інформації щодо мобілізації, оновлення облікових даних та військових частин, де охочі можуть проходити службу. Про нові можливості інформування та куди звертатися чернівчанам – далі у сюжеті. У Чернівцях на базі управлінських компаній відкрили мобілізаційні пункти, де консультуватимуть військовозобов'язаних щодо мобілізації, оновлення облікових даних та військових частин, де охочі можуть проходити службу. В місті є такі три дільниці оповіщення – на базі містосервісу, житлосервісу та ремжитлосервісу. Всі вони утворені за розпорядженням міського голови, розповідає керівник підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук. Це називається дільниця оповіщення. Такі дільниці оповіщення в Чернівецькій територіальній громаді утворили три за розпорядженням міського голови, оскільки по діючому законодавству саме оповіщення, роздачу повісток, як кажуть в народі, лежить все-таки на органі місцевого самоврядування і створені при ньому мобілізаційних відділах, а не ДЦК, як ми звикли це сприймати.
Ці пункти створили для зручнішого та ефективнішого процесу інформування. Військовозобов'язані громадяни зможуть отримати тут консультації та необхідну інформацію, каже Роман Никифорук. Ідея полягає в тому, щоб саме допомагати мобілізаційному відділу міської ради оповіщувати військовозобов'язаних по місцю їх роботи чи по місцю проживання, а так само проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо військового стану в країні, щодо обов'язку кожного громадянина України захищати державу, надавати іншу інформацію, яка стосується військових частин, де можна проходити службу і мобілізувати. Є навіть один з таких пунктів, наприклад, що ми можемо доставити бажаючого, який готовий доєднатися до Збройних сил, до місця збору, для прикладу, в той же ТЦК чи для проходження військово-лікарняної комісії. Охочі зможуть приходити з понеділка до п'ятниці з 8:30 по 17:30. Відкриття дільниць оповіщення – важливий крок для зміцнення обороноздатності країни та забезпечення оперативного виконання завдань, пов'язаних із захистом держави, додає пан Роман. Крім цього, на дільниці можна отримати інформацію щодо рекрутингових центрів. Тут розповідають про наявні військові частини та надають контакти. Також працівники дільниці за бажанням доправляють людину до рекрутингового центру. Ми не реєструємо жодну людину, ми її силоміць нікуди не веземо, не закриваємо там і так далі. В нас ще завдання – це в першу чергу інформаційно-роз'яснювальна робота. Всіх військовозобов'язаних громадян керівники дільниці закликають звертатися до мобілізаційних пунктів за консультацією та підтримкою. Активна участь та готовність до служби є запорукою безпеки нашої країни, підкреслює Роман Никифорук. Хотів би закликати перше чоловіків, не тільки чоловіків, і сильних жінок, які відчувають в собі воїна, долучатися до Збройних сил, долучатися до інших офіційних збройних формувань, які стоять зараз на захисті нашої України. Так само хочу звернути увагу, на жаль, процеси мобілізаційні, процеси дуже сильно впливають на роботу комунальних служб. До слова, дільниці з оповіщення працюють за адресами: Щербанюка, 43, Руська, 251, Ентузіастів, 7. Діана Добинда, Теми дня, ТВА. Рятівники від спеки повертаються на вулиці Чернівців. Уже традиційно по місту встановлюють розпилювачі води. Щоправда, цьогоріч їх розташували лише на двох локаціях. І лише через тиждень після того, як місто накрила спека. Тож де чернівчани зможуть знайти порятунок від палючого сонця, дивіться уже за мить. Температура повітря у Чернівцях б'є нові рекорди. Так, учора, 11 липня, у місті позначки на термометрах сягнули майже плюс 34. І хоч пекуча спека не спадає уже декілька днів, водних рятівників на вулицях міста встановлюють тільки зараз. Як пояснюють у Чернівці водоканалі, на затримку є вагома причина. У нас, як вже могли побачити люди, сталася аварія на водогоні, було обмежено водопостачання в місто. Слава Богу, силами працівників наших вдалося налагодити ситуацію, налагодити подачу води в місто. І досі ви знаєте, що в нічний період обмежено постачання води чернівчанам через те, що ми набираємо резервуари чистої води, які спорожніли з моменту відключень. Тому раніше і не включали ці розпилювачі, бо треба було економити воду. Наразі два розпилювачі води уже встановили на центральній площі. Ще два повинні запрацювати протягом сьогоднішнього дня на Соборній площі. Проте у інших частинах міста та в місцях традиційного скупчення людей, таких як ЦНАП, ТЦК чи на зупинках громадського транспорту, їх встановлювати не планують. Наразі не планується через те, що ці розпилювачі люди мають обслуговувати, персонал ми маємо, який обслуговує фонтани, де знаходиться якраз в районах центральної соборної площі, тому люди мають змогу в 7-й ранку виставити їх та в 10-й вечора відключити. Чернівчани ж появі розпилювачів води радіють. Кажуть, це хороший порятунок від пекучого сонця. От саме в таку спеку – це просто альтернатива, дуже чудово. Ну, це дуже кльово. Питна вода потрібна людям, ну, самі бачите, у нас дуже багато старшого покоління. Питна вода потрібна по місту.
Ну, це просто чудово. Так, так, да. Чудово. Освіжає. При такій спеці, да. Дуже класно. Потрібно, дуже потрібно. Як можна більше їх зараз, на сьогоднішній момент. Працюватимуть рятівники з 7 години ранку до 10 вечора. Загалом їх не забиратимуть до того часу, поки не спаде спека. До слова, на їхню роботу не впливатиме й відключення світла. Адже, як запевнив Олександр Ільїн, у разі стабільної ситуації у резервуарах забезпечуватимуть необхідний тиск, щоб вода постійно надходила до розпилювачів. Анна Харабара, Тамедня ТВ. Понад 70 вакансій від 15 роботодавців з Чернівців. У міській філії обласного центру зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Детальніше про актуальні посади та шукачів роботи вже готова розповісти моя колега. Актуальні пропозиції робочих місць від комунальних та державних установ, а також підприємств міста. У Чернівцях провели традиційний ярмарок вакансій, який відвідало понад 200 шукачів роботи. Він є своєрідним мостом між роботодавцями та майбутнім працівниками. Сьогодні ми пропонуємо роботу і білим комірцям, так званим, людям, які мають вищу освіту, різноманітних напрямів. Сьогодні ми пропонуємо роботу традиційно нашим тим, хто має робітничі професії. Тобто брак робочих рук ми відчуваємо, ми присутні в Чернівецькій області, як власне у всій Україні, структурне безробіття, всі його ознаки. І тому сьогодні дуже багато є пропозицій роботи. Запросили з повного ринку людей, намагалися якомога більше висвітлити цю подію сьогоднішню. Окрім того, є професії, які потребують серйозного фізичного навантаження. Відтак, заповнити їх дуже складно. Частково на них намагаються працевлаштувати жінок, втім, зробити це можуть не на всіх вакансіях. У нас активно ми даємо ваучери на навчання саме для трактористів-машиністів. І от десь приблизно 70% такого навчання саме на цю професію – це наші жінки. Тому десь там, де можна заповнити жінками ринок праці, ми активно це робимо, допомагаємо їм освоїти якісь нові професії. Але я підкреслюю, там, де це можна, просто фізично. Тому що, звичайно, жінки не все фізично можуть замінити чоловіків. Цьогоріч до організації ярмарку вакансій долучилося агентство ООН у справах біженців, що дозволило дещо переформатувати захід. Працевлаштування є однією з тих критичних потреб, які потрібні для того, щоб люди, які були змушені залишити власну домівку, внутрішньо переміщені, могли інтегруватися, приймаючи громади. І співпраця з обласним центром зайнятості ми розглядаємо як одну з ключових для того, щоб допомогти людям знайти ці засоби до існування. Роботодавці пропонують широкий спектр вакансій, яких на ярмарку понад 70. На сьогодні ми набираємо команду. Випускників. Змінних технологів, яких ми готуємо на змінних майстрів. На підприємстві ми шукаємо дві вакансії – сортувальника, комірника, вантажника. Ми розглядаємо людей різних вакансій – слюсаря, сантехніка. На підприємстві є внутрішнє стажування, навчання. Зарплата у нас без затримок. Середня зарплата по підприємству – 12-13 тисяч. Дивіться, у нас саме зараз ключові такі нагальні потреби у підбору людей, зокрема на посади слюсар з ремонту рухомого складу, глядач, ремонтник вагонів. Значить, нам потрібні в пральний комплекс пресувальники, оператори пральних машин. Нам потрібні провідники пасажирських вагонів, поїзні електромеханіки. На сьогоднішній день ми шукаємо касирів і також менеджерів по роботі з клієнтами. І так же само ми шукаємо хол-менеджерів. Якщо говорити про касирів, то на сьогоднішній день головне, щоб кандидату було 18 років, і так же само може бути навіть не закінчена вища освіта, без досвіду роботи. Ми беремо на касу таких працівників, ми їх повністю навчаємо. Навчання в нас іде безкоштовно, ми офіційно зразу людей приймаємо на роботу, тобто людина, яка прийнята на роботу без взагалі досвіду роботи, вона офіційно працевлаштована і отримує заробітну плату.
Своєю чергою шукачі роботи прийшли на ярмарок з надією знайти вакансію, що підходить саме їм. Зокрема, Наталія Дудка тривалий час була фізичним підприємцем у пошуках роботи віднедавна. З приводу посади я ще поки що не визначилася, тому що те, чим я займалася, це була аптека. А чим зараз ще займатися, ще поки що не можу сказати точно, тому що з цим не визначилась. Не повний робочий день, тому що в мене на це вже немає сил. Тобто я можу працювати, або якщо і працювати повний, то не кожного дня, а щоб в мене були перерви. Тобто я можу один день працювати, один день мати вихідна, або два дні працювати, два дні вихідна. Тобто мені потрібна наявність вільного часу. Алла Козачок через повномасштабне вторгнення була вимушена покинути рідну домівку на Харківщині. І ось уже другий рік живе у Чернівцях. Має художню освіту. Наразі пройшла перенавчання на продавця у торговому залі. Мені дуже подобається з людьми працювати, направляти їх, допомагати їм. Ну, якось так. Шукаю щось подібне. Ліба там. Ну, дуже контактую легко з людьми. От. Ну, надіюсь, що щось знайду. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Чернівецькі митники упередили незаконне ввезення в Україну брендових ювелірних виробів в обхід декларування та оподаткування. Так, на митному посту Порубний Сірет, що на кордоні з Румунією, під час проходження митних формальностей громадянка України свідомо обрала зелений коридор, який дозволяє громадянам перевозити товари без декларування та оподаткування. Тобто такі речі увозяться на митну територію для особистого користування, і їх загальна вартість не перевищує 500 євро, а вага 50 кілограм. Під час здійснення митного контролю серед особистих речей митники виявили незадекларований та непред'явлений до митного контролю товар – сережки та підвіску Ван Кліф, браслет Тіфані та дві каблучки Cartier. Загальна вартість згаданого товару становить понад 9 тисяч євро. Відносно громадянки України складено протокол про порушення митних правил. Санкції цієї статті передбачають накладення штрафу у розмірі 30% вартості предметів правопорушення. 12 років за ґратами за умисне вбивство знайомого. Прокурори довели, що у квітні минулого року 31-річний чернівчанин, перебуваючи у помешканні 58-річного чоловіка, на ґрунті неприязних відносин наніс потерпілому смертельне ножове поранення у серце, після чого втік з місця злочину. До набрання вироку законної сили чоловік перебуватиме під вартою. Горів автомобіль, гараж, господарська будівля та суха трава. Три пожежі ліквідували буковинські вогнеборці протягом минулої доби. Під час однієї з них травмувався чоловік. Так, 11 липня у місті Чернівці внаслідок порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрозварювальних робіт сталося загоряння автомобіля. Полум'я з транспортного засобу перекинулося на споруду гаража. Помітивши це, сусіди викликали рятувальників, а власник почав самотужки гасити вогонь, внаслідок чого отримав опіки. Вогнеборці ліквідували пожежу та запобігли перекиданню полум'я на розташований неподалік житловий будинок. Травмованого чоловіка медики госпіталізували до лікувального закладу міста Чернівці. Внаслідок пожежі вогонь знищив автомобіль, пошкодив гараж. Крім цього, минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували загоряння сухої трави на відкритій території та пожежу в господарській будівлі. Обидві сталися у Дністровському районі. Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре!